питання. В еру телевізії, кіно, цифрових технологій мистецтво залишається на задвірках масової свідомості. Художні галереї відвідують справжні естети і гурмани. Так це чи ні? Як пропагує держава власне мистецтво в польському та українському суспільствах? З нетерпінням хочу представити вам гостей сьогоднішньої програми «Один на один» польського художника Кшиштофа Бартніка та мистецтвознавця, художника-реставратора Миколу Бендюка. Мої вітання. Давайте спочатку з вами все ж таки, пане Микола, в принципі, знайомі з вами. Так вже склалося останнім часом, що ви в нас представляєте художників, причому дуже цікавих постатей. Але давайте з вами розпочнемо нашу розмову з такого от питання. Мистецтво в сучасному українському саме суспільстві. От, на вашу думку, хто нині відвідує галереї? Хто нині цим цікавиться? Хто є цільовою аудиторією? Це прерогатива лише якихось витончених гурманів, мистецтво доступне тільки тим людям, які пройшли якусь спеціальну підготовку, які закінчували художні школи, які закінчували якісь там певну освіту, здобували, мають поняття, мають розуміння про композицію твору, і вони дійсно можуть прийти в якусь виставочну залу і зрозуміти, що має, ну, про що говорить художник. Чи не обов'язково, на вашу думку, останнім часом відвідувачі виставкових залів якимось чином змінилися чи ні? От в Україні, в Рівному. Думаю, не змінилося. Як завжди було мистецтво, яке розуміла певна частина населення, яка пройшла і певне навчання, але була і підсвідома частина, яка приходила до музеїв, приходила до виставкових галерей, щоб і могла те сприйняти. Але, звичайно, людей треба було виховувати. Якщо в радянський період у нас вивчали тільки соцреалізм і казали, що це тільки добре соцреалізм, а те все contemporary art, сучасне мистецтво, воно є погане, воно буржуазне, загниваюче, то зрозуміло, що ні сільське населення, і тільки частина інтелігенції могла зрозуміти там сучасне мистецтво. Давнє мистецтво, та, розуміли більшість, але в нас акцентувалося в основному на кічу, тобто кіч на примітивному рівні розуміння того мистецтва. Останнім часом, особливо студентська частина, або ті, що закінчили вже 90-2000-ні роки, позакінчували університети, це та цільова аудиторія, яка зараз ходить і до музеїв, і до виставкових зал. Вони сприймають як старе мистецтво, етнографічне, високе мистецтво там попередніх століть, але вони сприймають і сучасне мистецтво. От я якраз це і хотів запитати. Тобто мається на увазі, що ця прогалина, пробіл, який був у 90-х роках, і має на увазі пусті взагалі відсутність виставкових зал, то має таке чомусь склалось враження, останнім часом воно заповнюється, і я так розумію, це якраз люди і випускники цих нових уже вузів українських. Пане Кшиштофе, мої вітання, дуже приємно з вами вітатися на Україні. От, розкажіть, будь ласка, про себе, звідки ви, ваші твори, ваше зацікавлення і ваш стосунок до мистецтва? Штука є для мене właściwie сенсом життя, дякую штуці певній жиє. І якесь відчуття того наступило досить вчасно в моєму житті, стąd ціла дорога едукаційна. Nauka w szkole średniej artystycznej w Nańczowie koło Lublina. To było jeszcze dosyć praktyczne, bo uczyłem się nie tylko malarstwa, nie tylko podstaw sztuki, ale również praktycznego zawodu, mebla artystycznego. Następnie kontynuowałem naukę na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Po czym pracowałem tam krótki czas jako asystent, następnie przeniosłem się do Lublina i zatrudniony zostałem na Wydziale Artystycznym Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej i tu pracuję do dzisiaj, pokonując poszczególne konieczne, aby pracować, awanse. I tak dzisiaj jestem już profesorem nadzwyczajnym. Ale tu na swoim przykładzie ilustruję jakby taką drogę i możliwości, które stwarza system edukacyjny, artystyczny w Polsce. Bo wiadomo, że Polska jest dużo mniejsza niż Ukraina, ale mamy ponad 20 szkół artystycznych, gdzie można wprowadzać studentów, uczyć, umożliwiać studiowanie sztuki w różnych kierunkach, w różnych specjalnościach. От я зрозумів, про що ви говорите, про стан середньої освіти, а от мене цікавить, от
замовлення і от той соцреалізм. Ви коли навчалися от в вищих навчальних закладах, ну, в вищому навчальному закладу, про який ви згадуєте, от свого часу, да, от до 80-х років, до 90-х років, ви відчували от в Польщі, і наскільки сильним був вплив на художників і на митців з точки зору політики державної? Чи було таке, що ви не те малюєте? Мені, нам таке не треба. Малюйте так, оце. Може таке моє єдне спостереження, що штука, управляна через колегів чи молодих адептів штуки, з якими мам до чинення на учельні, ма певне таке досить екзотичне для нас цехи, є то właśnie to piętno socrealizmu. В історії штуки Polski є так, що тільки вtedy, коли odgórnie to було в 48 roku, chyba ustawowo narzucono socrealizm, preferowano, to tylko taki krótki epizod, to wciągnęło kilku ludzi, nawet wybitni artyści, tam zdarzało im się w temacie, owszem, temat socrealistyczny, ale ta forma zawsze w oparciu o sztukę zachodnioeuropejską, więc to w ogóle nie oddziałało. Тобто ви вважаєте, що соцреалізм не настільки, скажімо так, був прижитий і диктувався? Ні. Єднак Польщі, контакт, наприклад, як отут у нас. Мимо жалезної бар'єри між Заходом, то пронікали, були візити артистів, які вертали і оповідали, що се малює на Заході. Пронікали часописма. І як реліквії, як Біблія читано те часописма, що се в Америці діє, що на Заході. Zresztą to było naturalne. Przed wojną Paryż był stolicą sztuki i promieniował na cały świat. Później w czasie wojny centrum przeniosło się do Ameryki, do Nowego Jorku i stamtąd. I to było wszystko ciekawe. No cóż, sztuka, która przychodziła z Zachodu, dawała wolność, swobodę. Było to kreowanie formy, poszukiwanie celów różnych. Otwarta, po prostu dawała nieskończoność. Sztuka, którą próbowano nam narzucić ze wschodu z systemem politycznym, nie dawała żadnej wolności, dawała służbę. Służba to niewolnictwo. Nie było to atrakcyjne. Może kilku malarzy, kilka osób, nie będę tu nazwisk wymieniać, poczuło taką ideę służby ludowi. I po prostu jacyś ideowcy się znaleźli, ale to są epizody. Cały socrealizm polski ze wszystkich muzeów, biur, urzędów skupiliśmy w jedno miejsce i utworzyliśmy Muzeum Socrealizmu w Kozłówce koło Lublina. To właściwie do skansenu, do magazynu zostało zepchnięte i krajobraz został oczyszczony. У нас є такий музей, до речі, чи ні, пане Микола? Була така думка зробити музей картин соцреалізму, так. Соцреалізму. Це була, але соцреалізм це не тільки. Я чомусь згадую одразу цього художника, який там в ряд малював зі штиками солдатів, матросів, як його прізвище, я не знаю. Там багато їх було, вималювали солдатів і матросів, і Дейнека, і інші художники. Так, Дейнека, так. Але ну, це теж непогано, тому що соцреалізм не можна визначати тільки тим, що це погане мистецтво. Ні, там були хороші професіонали, які добре робили свою роботу. І музей соцреалізму, про це говориться теж багато, але соцреалізм у нас зазвичай зараз викуплений приватними колекціонерами, які періодично роблять виставки соцреалізму. І вони вже є на слуху, вони є затребувані народу, тому що ми вже пройшли той етап, вже його немає, але є картини, і народ хоче побачити їх. Ну мені цікаво, було, цікаво. Я думаю, цікаво. Вам так само, так? Дуже важливий епізод з того часу, коли артисти теж подіяли ідею служби людові, помислили, що йдуть нові часи. Powinna przyjść nowa sztuka. I taką poważnie traktowaną propozycją na świecie no jest radziecki konstruktywizm, jest Malewicz i jest takie echo tych poszukiwań, takich konstruktywistycznych, minimalistycznych, w postaci twórczości u nas Strzemińskiego, grupy. W Łodzi było takie centrum tych artystów. Więc troszeczkę takie echo tego konstruktywizmu, tych nowych czasów. Ale wiemy na przykładzie Związku Radzieckiego, że to nie o to chodziło władcom na Kremlu. Скажіть, будь ласка, от, пане Микола, таке питання до вас. От говоримо про соцреалізм і, в принципі, говоримо про вплив влади на мистецтво. На вашу думку, от є така
ну, філософія про те, що от мова, наприклад, це важливий інструмент національної безпеки. От з цього приводу, як ви гадаєте щодо мистецтва? Наскільки мистецтво є важливим інструментом саме національної безпеки? Чому і чи потрібно, зрештою, на вашу думку, державі розвивати, турбуватися, наприклад, за власні збройні сили, за власну армію, але водночас популяризувати як українських митців, як українських письменників, так само і українське мистецтво. Ну, не тільки українське, польське, поляки польське пропагують. От на вашу думку, чому це важливо? І наскільки це впливає на відчуття національної ідентичності? Без мистецтва не було б і нації української. Так само, як і без мови, не було б української нації. Воно один з одним пов'язано. Тому що ми знаємо, що українська мова і етнографічне, скажімо, середовище, етнографія – це теж мистецтво, і теж малювалося, і теж виготовлялися ті самі вишиванки, мальованки, які робилися в селі, наші хати – це все є складова українського мистецтва, яке зберегло націю і розвинуло її далі. Якщо говорити про підтримку державну, то ми бачимо, що знищення державне отою машиною совєтською українського авангарду, про що говорив і Кшиштоф, початку ХХ століття у нас були дуже потужні течії в українській, і Бочуки, Бочук, Кричевський, яких розстріляли разом з Сидлярем за ілюстрацію Кобзаря, за якісь формальні, як вони вважали, підходи до мистецтва, їх просто розстріляли в 37-му році, знищено було той етап українськості, їх розстріляли за те, що те мистецтво було українське. І їм треба було зробити, як і людину зробити гомосовєтікус, людину совєтську, так само треба було мистецтво зробити інтернаціональним совєтським. Соцреалізм, він те робив. Людина не повинна була розуміти українського, російського, білоруського, польського мистецтва. Повинна була зрозуміти загальносовєтське мистецтво, не загальносвітове. Вони виробили свою концепцію того мистецтва. Оте тільки повинно було бути, всі інші не мали права на існування. Але якби проіснувала та українська течія, яка була розстріляна в 37-му році, до цього часу, я думаю, що українське мистецтво було б на вершині взагалі світового мистецтва, тому що більшість тих, те, що говорив Кшиштоф, акцентація художників Парижу, яка давала на весь світ на початку ХХ століття, багато з них якраз були вихідцями з України, і там вони впроваджували якісь свої ідеї нові в мистецтві. Тобто, однозначно і зараз необхідна підтримка держави, або хоча б не заважати українським митцям творити. Ну, але розуміння, от, точніше, навіть не так, навпаки, нерозуміння владою от того, що це все-таки, от, наголошую, інструмент безпеки, і це, можливо, принесе дивіденди, нехай не зараз, але через 5-10 років, які мали би закладені бути у якійсь певній національній програмі розбудови. От чому воно відсутнє? Чому ми говоримо, наприклад, про те, якою би не була би там Російська Федерація, але вона має конкретну інформаційну політику і пропаганду, яка, на жаль, у нас не те, що відсутня, іноді, на жаль, у мене складається враження, а просто... Ну, не знаю, є олігархи. Ну, чому, от, в принципі, там чути, там десь раз в новинах появляються якісь там виставки і так далі. Але чому ці олігархи от не фінансують і не лобіюють якісь такі документи, які би сприяли би цьому? Невже самі ці олігархи недооцінюють от мистецтво, як ви гадаєте? Ну, по-перше, наші олігархи вийшли із низин, і вони не дуже то розумілися в мистецтві. Вони вийшли, вони зрозуміли мистецтво. Можна заробити на ньому гроші, і вони кликали якихось мистецтвознавців, які їм казали, оце купляй, оце купляй, оце купляй, для того, щоб ти потім свої статки збільшив на тому мистецтві. Зазвичай купляй було в значенні якогось європейського мистецтва, якогось там, можливо, європейського контемпорарі. Але те середовище, яке могло би підтягнути українських митців, і щоб ті меценати могли би скупити їхні роботи, цього не було впроваджено, бо зазвичай митці, мистецтвознавці, які їм рекомендували, вони зрозуміли, що зараз і в майбутньому буде продаватися те-то, але українське розвинути буде тяжко, розкрутити того художника. І тому на рівні меценатів воно в основному збереглося на рівні європейського мистецтва, а не українського.
За період Ющенка, коли він керував державою, стало модно популярне українське. Українська ікона, українське якесь народне мистецтво або українське професійне мистецтво, воно стало модним. І за той час почали розвиватися навіть приватні галереї і меценати, які скуповували українське. Було дуже на той час пішло розвиток і української ікони, яка ніколи не шанувалася. Пішло. Але прийшов Янукович і знову стало те ж саме. Російська ікона в золоті. От те, що ми бачили в Пшонки, золото, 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 побільше золота. І це навіть не кіч. Це гірше кіч. Я навіть не знаю, такого слова не існує. Тут не переоцінювалбим ролі меценату państwowego в попіранні штуки. З артистами є так, що найлепіше їм не перешкоджати. Czasami to pomocą też się przeszkadza, bo preferuje się pewne tendencje, daje pieniądze na coś, co jest niewarte finansowania, bo jest zgodne z gustem tego, który daje. Natomiast ważna rola jest państwa, służba społeczeństwu, żeby rozwijać je estetycznie, żeby podnosić, ukazywać wartości, no bo społeczeństwem trzeba kierować, trzeba to wytyczyć. I tu państwo jest bardzo potrzebne. Finansowanie dobrych wydarzeń, dobrych audycji filmowych, po prostu wartości, wokół których buduje się kultura, społeczeństwo. Pięknie zauważyłeś, że mistectwo, kultura jest potrzebna, żeby był naród w ogóle. Tak. No, tu zapytanie... Ale tu też mamy problem, bo bez problemu dzielimy się dorobkiem Picassa, Chagalla, Pollocka, Rothko, światowym dziedzictwem. A tu na naszym podwórku mamy pewien problem. I tak mi się wydaje, że to ty wytyczasz granicę Ukraina-Polska. Podczas kiedy, tak jak Picassem możemy się dzielić, to jest wspólny dorobek kulturalny tego miejsca. I z tego można się cieszyć, a tego jest tak dużo, a tego się nie waży, nie oddziela, że dotąd i dotąd. Tylko to jest jakaś нескінченність, бо штука відкриває на нескінченність. От, пане Кшиштофе, я тут хотів би уточнити такий момент, а як щодо вашої оцінки і як щодо держави польської сучасної? От як вона пропагує і наскільки вона вважає і як вона, ну, взагалі ставиться до мистецьких проєктів, до, ну, наскільки глибоко, так, і наскільки відчуває важливість? І як пропагує мистецтво, найголовніше польське мистецтво? Окрес мами за собою. На щастя, в тим в часах домінації східної політики утрималися систем школьництва артистичного, середнього, вищого, понад 20 шкіл артистичних, академії, університети артистичні. Więc jest system, jest mnóstwo słuchaczy, studentów, jest zawsze jakaś potencjał na odpowiedź zapotrzebowań współczesności w przemyśle, w technologiach nowych. No po prostu staramy się dopasować. To mamy za sobą. Teraz integracja z Unią Europejską otwiera jeszcze większe możliwości. Już nie ma granic, już nie ma różnicy, czy pracujemy w Polsce, czy w Paryżu, czy w Nowym Jorku. Nie ma nawet różnicy, czy pracujesz na wsi, gdzieś daleko w Puszczy Białowieskiej, czy w aglomeracji miejskiej potężnej, Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań. Internet, komunikacja nie stwarza tych... Мами те саме нажендя, те саме можливості. Так, але пропагування власне польської, польського мистецтва, от мене цікавить. Я розумію, що кордони розширились, і ви можете загально вільно говорити. Ну, загально світове так, але мені цікаво, от саме польське. Тобто, ну, от в цьому форматі. От пропагування, бо я знаю, що поляки, вони, ну, нація, яка доволі такі... Того панство влада не зробить. Панство поволує відповідні інституції. Są to Muzeum Sztuki Współczesnej, są to galerie sztuki współczesnej, są to takie reprezentacyjne, odpowiedzialne instytucje, które dbają o odpowiedni repertuar swoich placówek, które współpracują z innymi muzeami i kontakt, wymiana wystaw. I to może służyć promocji. U was w Lublinie muzeum. Ale jest ogromna swoboda, że twój los jest w twoich rękach. Za ciebie żadna władza nic nie zrobi.
я зрозумів. Але скажіть, от у вас в Любліні є музей окремий, мистецький? В принципі, Люблін це ж, по-моєму, не таке Люблін місто менше навіть, чим Рівне. Менше Рівне, а набагато Рівне. Є знане. Я обсервую теж, що зараз більше є знане прибишам з далекої Всходньої України, ponieważ pracuję na uniwersytecie i mamy już blisko 10% studentów z Ukrainy. I to są studenci z Dniepropetrowska, czy Krzywego Rogu, Chersonia, z tamtych okolic. Więc twoje pytanie dotyczyło, czy są... О, це питалось? Я питав просто, от, наприклад, на конкретному прикладі, от у Любліні є окремий, наприклад, музей, який фінансується окремо державою, в якому працюють працівники, і до яких час від часу міняє, запрошує художників і так далі. Тому що зараз ми з паном Миколою нашу ситуацію поговоримо. Трохи здивило питання, бо для мене це очевидність, що є музей. Ви навіть не думаєте про це. Я все зрозумів, здаюсь, піднімаю руки. Пане Миколо, я просто з вами чомусь пригадав цю нашу історію, яку вже, вона вже рік там чи два, по-моєму, і за наш художній музей два роки тягнеться, і, по-моєму, вісі досі там ніяк воно не зрушило. Водночас є галерея, і я постійно бачу по мережам, що якісь рухи є, приїжджають люди, картини. Тобто, я думаю, якби була можливість де представляти свої твори, однозначно той музей був би затребуваний у нас в Рівному. Ну, віз дійсно і нині там, тому що художній музей у нас так і немає його. І в нас підтримки мистецтва як такого немає. Тому що, якщо ще говорити про роки, останній пленер, який був організований за допомогою наших чиновників, це був якраз, коли Кшиштоф приїхав до нас, це було 4 роки тому. Але після того більше жодного пленеру, жодного грошей не виділено було. Якщо Кшиштоф сюди їхав з Європи на наш пленер, то Євросоюз давав гроші не тільки на те, що він сюди приїхав, він тут проживав, тобто він оплатив ще йому сюди поїздку. А ми тут, коли робимо ті пленери, то ми в себе приймаючи, ми не маємо грошей, ми свої гроші. Десь там платимо за харчування, за те. А там Євросоюз не тільки організовує їхні пленери, але ще навіть спонсорує їх, щоб вони приїхали до нас. Побачили щось у нас, намалювали і зробили в себе. Він так само, Кшиштоф, намалював багато Острога, і зараз він показує і в Люблені, і по всій Польщі, і їздить до Чехії. Показує нас. Тобто нам треба це спілкування. Але від початку, перепрошую, Миколай, є можливість спонсорування таких виїздів артистичних на різне, але той виїзд до Острога, то була моя зовсім приватна відповідь на запрошення і фінансування. З тим, що то не є страшне. Бо різниця в цінах є такі, що бачите, у нас Волинь просто навіть не хотів фатигувати ректора чи брати делегації, він так приїхав собі зовсім приватно. Але є тут така можливість, що відповідно вчасно пишеш свій проєкт, зголошуєш до Виділу культури, Уряду міського чи воєводського, підтверджуєш, що це важливо для промоції Любліна, що будуть виніки, на які варто poświęcić pieniądze i dostaje się do finansowania na różne inicjatywy. Wręcz miasto samo powoduje, otwiera, że przyjmujemy zgłoszenia. Wymyślajcie, co chcecie zrobić dla Lublina. Hasło będzie takie, żeby ludziom się, żeby zbliżyć sztukę w osiedlach na przykład pełnych bloków, gdzie tego jakby jest mało, nie? Żeby to ożywić kulturalnie pewne takie zacofane, zaniedbane regiony. I są projekty. Projekty zgłaszają i studenci, i artyści, i ludzie kultury, i działacze. Mało tego, w tym roku przeczytałem listę projektów zaakceptowanych. Mamy dwa projekty zgłoszone przez ukraińskich studentów. Штуки. Скажіть, а ви багато, ну, я так розумію, вже 4 роки перше приїхали сюди, багато от писали творів щодо якихось пам'яток архітектурних, можливо, от каже пан Микола, що малювали про Остріг, картин, наприклад, з Волині, з України. Взагалі вас цікавить, я так розумію, ну, чи цікавить, крім вашого основного стилю контемпорарі, історичні пам'ятки? Мені чому це питання? Тому що чомусь згадався відомий поляк Наполеон Орда 19 століття, який просто зробив такий мистецький подвиг. Я так розумію, вас також цікавить поляка? Цікавить історичним війною Волині. Зацікавило мене, бо не знали творчості того артисти.
Nie poznałem dzięki przyjazdowi też tutaj do Ostroga, do Was, gdzie jest to popularne nazwisko i widzę, że bardzo ceniony. Natomiast w tym roku miałem wystawę z grupą Prowincja, to jest nazwa stowarzyszenia artystycznego, w Kocku, gdzie znajduje się galeria imienia Napoleona Ordy. Dlatego w Kocku, koło Lublina, że Napoleon Orda walczył tam w czasie powstania listopadowego. I obecność znanego artysty w tym miejscu powodowała, że tak nazwano galerię. Widziałem też film realizacji chyba zrealizowany w tym studiu czy w tej telewizji, który mnie bardzo zaciekawił. Niestety to było tuż przed wyjazdem i nie miałem tyle czasu, żeby gruntownie, ale już sobie zadaję pewną lekturę na przyszłość. Na Ukrainie jest to moja pierwsza, druga, trzecia, czwarta wizyta. Pierwsza była w 1983 roku. Przyjeżdżałem do Związku Radzieckiego. Było to 32 lata temu i przyjeżdżałem do bardzo, to medyka Lwów, Iwano-Frankowsk, Czerniowce i do Rumunii. Przyjeżdżałem do bardzo nieprzyjaznego miejsca, gdzie kontrola, pilnowanie, beton, eternit, stal, taka surowość. Niby na jakichś obrazach takich promujących socjalizm, ta radość i tak dalej, ale to, co ja widziałem naokoło, to czułem nieustanne zagrożenie i jak najszybciej odjechałem. To jako student niewiele może z tego pamiętam. Druga wizyta to taka forma pielgrzymki fanów Brunona Schulza do Drohobycza. Więc Drohobycz był celem. I tu już inaczej, bo w Drohobyczu było mnóstwo serdecznych ludzi. Zresztą byłem w takiej delegacji, gdzie byli działacze kultury, historycy sztuki, artyści. I też myślę, że pomogliśmy zadbać o pamięć Brunona Schulza. Co prawda, no właśnie, Bruno Schulz jest przykładem. Polacy zajmują się Brunonem Schulzem, Ukraińcy, którym się to podoba, a przecież to Żyd. Ale Żydzi też go cenią. Ukradli freski, wywieźli do Izraela. Więc tak. Narodowość żydowska. Artysta pióra mowy polskiej. Mieszkał w Ukrainie. Jak to pogodzić? Nie trzeba tego rozdzielać. No. Як змінилось ваше враження от в останню поїздку? Як, можливо, змінилось ваші, і точніше не так, чи змінилось ваші враження від людей за оцих 4 відвідин України? No, nie będę czarować. Ciągle mam takie poczucie rozdarcia, dramatu, że miejsca, które, no to piętno Związku Radzieckiego, to zewsząd się czuje, z architektury, z pejzażu, z techniki, która otacza nas. Tu się czuje to takie zacofanie, które wprowadził panowanie Związku Radzieckiego. Nie wiem ile lat, ale to dużo trzeba, żeby wyrównać te różnice. Cóż, no ostatnim czasem, umęczeni ludzie ciężko pracują, nie mają pracy, mają swoje problemy. Wartości, które u nas są typowe, po prostu wiara, rodzina, naród, państwo, no tutaj są pomieszane, zniszczone też przez system sowiecki. Ale samo najgłówniejsze, banderowców, nazistów, faszystów, wy ostatnim czasem z tym nie ma problemu. Z tym nie ma problemu. Ja chociaż mam typowo polski pogląd, to obok siedzi Mykola, który ma zupełnie inne tradycje. I ja to rozumiem, że to on jest dziedzicem tego, co słyszał od ojca, od dziadka. To on jest spadkobiercą tych idei, które mieli jego przodkowie. Я дякую вам. Ну, немає просто, на жаль, часу. Ми могли би з вами ще довше говорити. Дуже вам дякую. Дякую вам, пане Микола. Краса врятує світ і, звичайно, українців. Надіюся, чиновники сповна звернуть увагу на культуру та мистецтво як важливий інструмент національної безпеки та складової інформаційної політики. До зустрічі!